Тепер прошу за категоричність деяку, яку я буду зараз виражати. Справа в тому, що ця теорія моя стилю, вона на ній базувалася 70 годин у Харківському педагогічному університеті, коли викладав українську літературу. Тобто це була методологічна основа оцих секретів. Отже, мені потрібно вкластися в цей час. От, і тому ще раз перепрошую за категоричність, от, тому що я там не зможу вам з ким доповнювати там прикладами з художньої літератури, просто буду констатувати якісь тези. Таким речі. Можна, так? Так, я відійду тоді до дошки, будь ласка. Що філологію всі вважають, це щось таке білетристикою, про яку можна тріпатися скільки завгодно, і ніякої точності там немає, нічого подібного. Це дуже точна наука, зокрема літературознавство, мало чи не на рівні математики. От. І от коли я цю настанову свою поставив, то я потім зіштовхався з тим, що ось, а моє мнення от таке, а моє мнення от таке, і пішло-поїхало. Виявляється, констант спільних справді в літературознавстві, в теорії літератури, таких чітких, скажімо, як у фізиці, чи хімії, чи математиці, їх немає. Але тенденції до цього були. Великий наш співвітчизник Чижевський, теж в діаспорі, він перший згрупував літературний процес за тією константою, яка спільна для всіх, скажімо, періодів літератури. Він назвав це стилем. От у нього там був стиль середньовічний, барокко, от, там, реалізм і так далі. Це побачив Шевельов. От. І у нього є дуже гарна стаття про Чижевського. Він сказав, що це велика сміливість людини, яка взяла просто все літературознавство, скажімо так, відкинула, і вона перелопатила її по-іншому. Десь приблизно я це пізніше почитав, але перед тим, коли я почав шукати ці константи, я теж натрапив на деякі елементи, які можна згрупувати, і з яких можна вивести що-небудь таке, що точне. Про що можна говорити, що оце ось так, ну як формула, 2 плюс 2, 4, все. Ну, думки можуть бути різні. Ну, там Іван подумав, що це 2 плюс 2, 6, 2 плюс 2, 3, да? Але все-таки математика говорить 2 плюс 2, 4. От десь на такому рівні я хотів розглянути всю літературу, і на основі цього я побудував свою думку, свою концепцію того, як література на це все нанизити. Перше зауваження дуже важливе. Література існує тільки в колі еліти. Я це слово не люблю. Провідної версії суспільства. Фольклор. 9/10, як правило, як трошки раніше, це те, що ми називаємо народ, літератури там не існує. Чітко треба раз і назавжди це запам'ятати. Там є фольклор. Там є своє мистецтво, ну, наприклад, лубочне мистецтво. Да? От у сільських хатах картинка. Два козака в простих одязях б'ються. От, от намальовано, як вони б'ються. І підпис під ним. Два дураки б'ються, третій дивиться. Це чисто низове фольклорне мистецтво. Там пісні, гарні пісні, там обряди і все таке інше. Але є основне, там немає я. В низовій культурі я не існує. Ну, зокрема, я 5 років прожив у селі на Великобруччині, я вам це достеменно можу сказати. От, там я делегується общині. І оте, що ми називаємо совістю, це означає, що про мене скажуть люди. Відповідно, там регламентовано у сільському житті, регламентовано мало чи не кожен крок. Ну, ви знаєте, що в селі, трошки раніше, коли ці ще традиції щільно ще трималися, то коли батько не сів за стіл, за обід, ніхто не міг сісти. Там для кожного своє місце за столом і так далі. Тобто, сільське життя – це дуже щільна обрядовість. До речі, якщо хочете, аналогія до цього – це Талмуд у євреїв. Там теж кожен крок розписаний на кожен день і так далі. Тобто, сам початку хочу сказати, що я буду говорити не про літературу як загальнонародне явище, такого не існує, як про явище конгломерата людей, які мають владу
і які продукують відповідну літературу, і у яких є запит на цю літературу. Ще раз повторюсь, для того, що я бачу, можливо, я не всіх переконав, для будь-якого дядька він включає радіо, там бах звучить, каже, ой, виключи, голова болить, кілікає, да? Це нормально, це зрозуміло. А от коли він за столом сяде і заспіває там народну пісню, нормально. Тобто не треба змішувати дві культури. Я тішу на це наголошую. Це дуже велика помилка. Взагалі в історії української літератури. Коли починають говорити, що ось тут нема народного значення, або ще яку-небудь дурницю, цього не потрібно говорити. Мистецтво, література – це завжди продукт для вибраних. Для тієї, зрештою, 1/9 частини населення, яка потребує саме цієї літератури, розбирається в ній. От. І з цього середовища і виходять ті письменники, люди. Хоча знизу теж виходять письменники, але коли вони потрапляють у ці вищі щаблі, да, от, елітарні, тоді вони тільки тоді можуть стати письменниками, художниками і все таке інше. Це такий закон мало чи не фізичний. От. І зараз я чую часто, що ось там народ чогось проголосував не так. Значить, народ поганий. Нічого подібного. Народ чого абсолютно не повинен. Це означає те, що провідна верства погано працює. Проблема України полягає в тому, що 700 років рабства нашого, 300 під поляками, 300 під росіянами, постійно знищувалася провідна верства. Це ті люди, які повинні були продукувати ідеї, мистецтво, літературу і все те, що стосується того, про що ми будемо говорити. От. Значить, де маркер? На столі. На столі. Праворуч. Три кольори. Значить, середньовічна література. От, в принципі, всі ці «Пєстю сіддя», там «Тристан Єзольда» і так далі, це в основному продукт більше фольклорний. От, тобто там немає цих ознак особистості, «я», нема ознак провідної верстви. Але вже починаючи з християнської літератури, з раннього середньовіччя, ми вже можемо спостерігати, що там з'являється якісь закономірності. Причому творів написано дуже багато, жанрі різноманітні, за різний час написані, в різних умовах. Як підвести під щось таке, що було б спільне, якусь таку константу, яка була б спільна для всіх цих текстів. Я колись натрапив на такого літературознавця Пянського, який писав в 20-х роках, і він там звернув увагу на те, що дуже цікава закономірність відношення автора до самого тексту. Як автор сам себе усвідомлює. І потім, коли розглянути крізь цю призму літературу, з'являються цікаві речі. Будь-який твір середньовіччя, якщо ми візьмемо, то ми побачимо ось таку закономірність. Автор. Автор. Пише твір. Але як він це усвідомлює? А він усвідомлює тим, що він є провідником Бога. В кожному середньовічному тексті, якщо це писав театр, чи літопис написав, чи ще щось, то там стоїть слово «Амінь». Це знищується справа Божа. Він, автор, себе усвідомлює не як автором, не як я, а як інструмент, який уподобив Господь Бог, і він його надихнув на створення цього. І він створив твір. Все. Звідси, вся поетика середньовічної літератури, вона чітко регламентована в принципі біблійськими приписами. Так, я вже починаю спішити. Що далі відбувається? Ренесанс. Раптом людина починає усвідомлювати, що не Бог керує світом, а людські страсті. Пригадайте, Франсуа Рабле, Гарганьо і Пантагрюель, які там гіпертрофовані ці всі людські страсті, там, аж до фізіологічних всяких негаразів, так?
От, знову ж таки, святих починають зображувати, ну, Діва Марія, якщо ви пригадуєте іконіку середньовічну, то Діва Марія, там не підкреслюється її жіночість. Голова дуже велика, от, тіло маленьке, от, тобто тілесне, тварне середньовіччям заперечувалося, тому що на першому місці дух і так далі. Да? У випуху Ренесансу, зокрема італійський Кватрачента, ми бачимо, Рафаель малює прекрасну жінку, яка тримає реального, правдоподібно принаймні, да, малюка. І абсолютно не з гіпертрофовано великою головою, все таке інше. Це все відбувається в літературі. Знову ж таки, пригадайте ту ж саму літературу в Боккаччо, Декамерон, да, де абсолютно там, скажімо так, не зовсім правильні речі з точки зору кліриків говориться. Отже, Ренесанс, відношення автора до тексту, людські страсті керують автором, і потім з'являється твір. Але через те, що це не Бог, і вже гріх гордині трошки був послаблений, вперше з'являється в історії літератури, коли автор може себе називати автором. Тобто з'являється я як таке, авторським. Це дуже важливо. Так, там у вас записано, що кожен стиль має, як дитина, як людина, свій вік. Тобто ранній період, зрілий, пізній. Зрозуміло, що це все, скажімо так, вчора було середньовіччя, а сьогодні ми проснулися, сьогодні при апокаліпсису, да, і раптом ми в Ренесансі. Все, будь не може, звичайно, це все дурниці. Тут віки проходять. І там у тезах написано, що стиль – це психічно, соціально і фізична категорія. Це щосекундно. Ми сприймаємо інформацію, осмислюємо, спістеляємо її із своєю пам'яттю, із своєю психікою, із своєю фізіологією, із тим, як на це реагують на коше середовище, довкілля і таке інше. І потім у нас з'являється якийсь атом своєї думки. Оцей атом своєї думки – це вже є на листі. Тобто вчора ви так подумали, сьогодні ви отримали іншу інформацію, інша реакція іншої людини, і у вас вже цей атом починає змінюватися, тобто з'являється новий. І от коли певна кількість цих атомів накопичиться до тієї ступені, коли з'являється у вас із цих атомів уже нова молекула, і оця молекула, це ви сідаєте, пишете вірш, то в цьому вірші вже не тільки у вас буде новий зміст, а вже і елементи нової поетики, нова структура, нове відношення і так далі. Це дуже чіткий такий закономірний закон. Так от, пізній Ренесанс, тобто зрілий Ренесанс, він виявив оцей концепт абсолютно повно, або в літературі, або в живописі, або всі інші розділи мистецтва. Але далі починає щось мінятися. Ви пригадаєте, в кінці 16-17 століття розквітає покарання за гріх у вигляді інквізиції. Наскільки це було поширено? І знову ж таки, це з точки зору мистецтва, з нашої далекобійної, так би мовити, там здається, що там мало чи не рай було. І якого раю не було. Це було дуже, дуже важке життя. Там були війни постійні. Там було епідемії чуми, холери. Там, знову ж таки, голодування, від голоду люди гинули і так далі. І, в принципі, низи і верхи почали подумати, що потрібно суспільство якось змінювати якимось чином. І був невеличкий переляк. Була реставрація середньовічної ментальності. Потрібно повернутися було до Бога. Але людина, яка зрозуміла істину, що людська страсть, вона все-таки керує світом, в результаті з'являється форма пізнього Ренесансу. Я його називаю, ще це називається як окремий стиль, вона називається пізнє, це барокко. Кстати, створюється дивний такий концепт. Значить, Бог і людські страсті, які
одномірно керують автором, автор виступає стилом цих двох сил і створює твір. Звідси, пригадайте самі барокові тексти. От в українській літературі є такий бароковий автор Віталій. От. Він говорить про бренність людського життя, це все середньовічні традиції, але разом з тим з годинником, що годинник то каже. Годинник як поняття, в середньовіччі просто існувало. Це метафізика. Середньовіччя – це метафізика. Все вічне, нічого не починається, нічого не закінчується, все від волі Бога. Годинника бути не може, а в нього він з'явився. От. І в результаті пізній Ренесанс переходить у бароко тим, що відображаються дві рівновеликі сили. Знову ж таки, емблематична поезія. Поет Величковський, наприклад, у нього там є ціла збірка віршів у формі. Вірш у формі ключа. Ось він пише якісь словеса, там цілком можливо, що з Євангелії, з Біблії, але розміщає от таку форму. Що він це хоче сказати? Якби був середньовіччям, він би нічого цього не придумував. Тобто Бог казав, значить це істина. А тут він підключає якийсь елемент уже чисто матеріальної культури, ключ до чогось. Величковський говорить, що я не знаю, де істина, але істина з'являється там, де з'єднуються оці дві потужні сили. І виростити можна тільки в емблематичності, яку можна тільки відчути словами, поняттям передати його неможливо. Десь з'являється елемент раціоналізму, той, який по суті вплинув на. Далі з'являється у нас поступово переходи в стиль просвітительства. Я навмисне вживаю це просвітительство, а не просвітництво із-за чого? Із-за того, що в кінці 19-го, початку 20-го століття в українській культурі була досить потужна така теча так званих просвітників. Це Грінченко, Тесленко і так далі. От, щоб не плутати їх, от я таку застарілу форму вживаю в просвітительство. Концепт, тобто відношення автора до цих речей, кардинально зміниться, це вже революція. Для просвітительства отут уже немає нічого. Він виступає творцем, автор, твір. Він нікого не слухає, у нього раціональне мислення. Він геній, до речі, геній в нашому значенні з'явився саме в 18 столітті. Тільки він знає, як зробити світ таким чином, щоб всі були задоволені. Жан-Жак Руссо починає писати свої педагогічні тексти, Монтескьє, ну і так далі, там ціла, ну знову ж таки, я думаю, що всі ви читали Маркіза де Сада, да? От. Там він от свою концепцію зла пропонує, причому раціональну. Там у нього цілі сторінки чисто раціональних таких роздумувань над причиною зла, хоча здавалося, це художня література. Так от, автор посвідчився виступає деміургом. Він знає, як потрібно зробити. Він не хоче, він заперечує і Бога, і людські страсті, і все таке інше. В основі світобудови лежить раціоналістична ідея. Це просвітитель. Пізній просвітитель, так, ну ранній це класицизм, власне просвітительство, я вже буду спішити. Значить, ще одна революція, яка відбулася в стилі, це при пізньому просвітительству. В чому там суть? Пізнє просвітительство це називає, а в літературі це називається романтизмом. Що це таке? Виявляється, те ж саме лишається, але революція відбувається ось що. З'являється незалежний від автора суб'єкт, герой. Романтичний герой, якщо вся поетика, система персонажей, композиція і так далі просвітителем чисто коригувалася 100%, як він хотів, так він і робив. От і взагалі в цей час навіть тюрми в Франції, наприклад, будувалися за раціоналістичним принципом. Тобто, якщо в'язні працювали десь там за станками, то якщо раніше там станочок був і наглядач, там станочок був наглядач, то тепер раціонально планувалося. Значить, дуже велике приміщення, ритмічно верстати стояли. От, стояли наглядачі, щоб всіх бачив, таке все інше. Дещо, я скажу приклад, на Харківщині це архітектура міста Чорнова. Це чисто по просвітницькому варіанту. Раціоналізм, простота, отак як треба. Так от,
Якщо тут раціоналізм лежав в основі, то вже при пізньому просвітленстві, при романтизмі з'являється суб'єкт, який прямо протилежний до зрілої форми – емоційність. Не раціоналізм, а ірраціоналізм. Не те, що можна порахувати, а тільки те, що можна відчути. Звідси, знову ж таки, демон Лермонтова, Чичай, Гароль, Байрона і так далі. От. Саме Лермонтов чи Байрон, вони не можуть розпланувати цього героя, тому що він не природа його емоційна. Емоцію скоригувати, направити за природою, в принципі, неможливо. Вона не керована. Звідси з'являється саме цей емоційний і раціональний герой, який незалежний завдяки емоційності від волі самого автора. Це дуже важливо. Це була революція. Через що? Тому що ранній реалізм, який це вже інший стиль великий, от, уже говорить про те, що у тексті з'явився цей незалежний суб'єкт, він еволюціонував сюди. Але поряд із цим суб'єктом з'явилася ще одна об'єктивна, незалежна від автора, від людської свідомості річ. Це соціальні чинники. Це почалася епоха позитивізму. Тобто, дуже просто. От. Я, наприклад, по моєму бажанню, я романтик. Я не хочу, щоб оця штука в мене впала в землю. Ну, не хочу і все. От. І як би я не хотів, але коли я її відпущу, вона обов'язково паде в землю. Закон об'єктивний, він від мене не залежить. Так от, завдяки роботам Спенсера, ну і інших філософів початку 19 століття і дійсності, яка до цього почала підштовхувати, говорить про те, що, скажімо, соціальна нерівність – це об'єктивна річ, яку змінити неможливо. І от Марко Овчок, наприклад, пише «Оповідання козачка». Там вона козачка, він кріпак. Молоді люди полюбили один одного. І ясно, що вони не хочуть. Але по законам вони повинні, якщо вона вийде заміж, то вона автоматично стане кріпачкою. Ну, логіка в них була така проста, що все одно я чи козачка, чи кріпачка, але я буду працювати, я не лінива. Яка різниця була, але я буду змилити. І от вони побралися, вона стала кріпачкою. В результаті сім'я почала тріщати, тому що настільки важко жити кріпаком по всім, по психологічним, по економічним, таке усніше, що любов кудись зникла. Тобто з'являється ще один об'єктивний чинник, незалежний від волі автора, об'єкт. Об'єкт, який керує суб'єкт. Тобто він тут вже я вже не буду в літературознавчі терміни вдаляти, тут і будується і новий тип сюжету, там і нова композиція, нові жанри з'являються, все таке інше. Тобто я ще скажу, хочу сказати, оце все, що зміниться, воно тягне за собою кардинальну зміну всієї інфраструктури літератури та культури. Вся форма, те, що ми називаємо поетикою, сутністю і так далі, воно починає змінитися. Відповідно, реалізм. Ось такий має таку форму. Далі. Розвиток пішов далі. Люди розвиваються далі. З'являється зрілий реалізм. Суб'єкт у нас лишається. Об'єкт соціальний у нас лишається. Але з'являється ще один об'єкт. Виявляється такою незалежною від людської свідомості явищем, як, скажімо, соціальні закони. Є і психіка самої людини. Що цікаво, першим, хто в українській літературі відкрився, був Панас Мельник, ще далеко до Фрейда. В чому суть? Ну, взагалі, читали роман «Хіба Рудя вели, як я сам». Да, Учіпка Варениченко. У нього був друг, який народився в тому самому селі, однолітка і абсолютно по всім соціальним ознакам доля цього грицька повинна бути така, яка доля Учіпки, говорячи з точки зору раннього, да? Тобто середовище одне і те ж. Але виявляється, Чіпка стає злочинцем, він вбиває сім'ю. А Грицько навпаки ще приютив його матір, яка лишилася без нічого.
В чому причина? В дитинстві Чіпка Грицько показав, як, будучи ще хлопчаками, як драти гробці. Ну, трошки подрали, щось там якась типу гри, як дитяче. Але Чіпка, перепрошую за росизм, з остервінінням став їх топтати. І, тобто він з дитинства почав проявляти щось таке, яке було у нього закладено і з яким він боротися не міг. Далі. Коли йому сказали, що варення їсти не можна більше, ніж потрібно, красти тим більше, бо Бог бачить, а там ікона висіла. Він поліз і виклопав очі у ікону, щоб Бог не бачив. Отже, Панас Мирний стверджує, що у дійсності є ще одна незалежна від людської свідомості сила, якою людина керувати не може, це так званий об'єкт психологічний. Більш разюче він показує в наступному своєму романі це все діло у повінні. Христя з самого початку, от чого вона стала повінні. Там, коли батько привіз їй чобітки, вона забула про горе і все таке інше. Чобітки – це четвертична ознака сексуальних для жінок. Вона забула і примкнула. Тобто, з самого початку вона мала схильність до повінства. Що цікаво, Панас Мирний, коли йому це сказали, а там ще в нього, коли він писав, там була дуже розлога сцена про її розгульне життя. Потім він її викинув. Ну, в чому ситуація? Панас Мирний за свідомістю був раннім реалістом. І він весь час свій твір хотів підтягти під цю схему. Але стиль сильніше за нього. Він показав йому ось, що це зрілий реаліст. Що є дві сили, які керують суб'єктом. Ще підкреслюю, це дуже важливо. Автор, хоче чи не хоче, від нього це вже не залежить. Це вже об'єктивно. Ну, зокрема, такий приклад із російської літератури. Коли до Льва Толстого звернулися, кажуть, чого таку гарну жінку, яка Анну Каренину кинула під поїзд, я її не кидав. Як я 4 рази сидів, сідав переписувати, щоб її врятувати. Ні, каже, вона сама кинулася. З'являється ще таке поняття, ну це вже з поетики, як характер. Персонажі починають діяти за внутрішніми своїми законами. Це дуже важливо. Якщо попередньо, от просвітитель, як схотів Жюстину там Маркіз де Сад, так він її зробив. Захотів, переписав, от так, і так далі. Тобто це все керувалося ним. Тут уже неможливо реалізм. Зрештою, пізній реалізм. От. Концепт номер один. Тут ми на французи зупинимося, так, щоб пошвидше, яскравіше було. Значить, є суб'єкт, так? Шкільний твір Борислав Смієць. Так от, там головний герой, про нього, що у нього якесь кохання там є, чи ще що-небудь, там буквально 2-3 строчки. Все. 2-3 рядка. Дуже маленькі. Але про те, що він створює касу взаємодопомоги, і всі оці соціальні речі дається 80% самої площі, всієї площі самого тексту. Звідси оцей об'єкт соціальний починає гіпертрофуватися, збільшуватися. Інший його твір – «Сочине крило», концепт номер 2. Автор Франко про те, що головний герой займається якоюсь політичною суспільною діяльністю, буквально 2 рядочки. А про те, що він страждає від коханої, присвячена абсолютно вся весь текст. Тобто, виявляється, об'єкт психологічний гіпертрофується за рахунок об'єкту соціального. Це пізній реалізм. І от ми потихеньку підходимо до, в тому числі, до Петруха. 20-те століття. Ці тенденції виявилися абсолютно прогресивними. Стиль модернізму. Один із об'єктів гіпертрофується наскільки, що самі суб'єкти, навіть автори, стають ілюстраторами своїх текстів. Я підкреслюю, не самих себе, своїх текстів. Об'єкт соціальний і
прилипалки такі великі. Автор і суб'єкт, тобто герой. Да? Соцреалізм. Доярка, вона без пола. Вона взагалі кохає, не кохає, вона виконує план на долі. Бригадір, у нього сім'ї нема. Він взагалі паше там, як папа Карло. Да? Відповідно, якщо автор не буде в це все вірити, ви самі знаєте, що з ним трапиться. Да? Одна із форм модернізму в Радянському Союзі – це був соцреалізм. На Заході гіпертрофований об'єкт психологічний. Те ж саме. Автор і суб'єкт. Ну, картини Сальвадора Далі. Я думаю, що це вам зрозуміло. Да? Тобто, підсвідомість, як не те, що, а це просто всесвіт якийсь, настільки потужний, що з ним просто боротися неможливо. І людина просто придаток до цих двох речей. Ну, це зрозуміло. Що далі було? Зрілий. Ну, це, в принципі, концепція зрілого реалізму. Що трапилось далі? Найцікавіше, це для української літератури, вона черговий раз проснулася, пізній модернізм, що там траплялося. Ну, пригадуйте Симоненкова, людина ти чи ні, от в нього вірш. І посмішка в тебе єдина, і все таке інше. Тобто з'являється щось таке я, ось, особистість починає виділятися. В чому тенденція? Оцей Конрад лишається, але автор і суб'єкт починають проникати всередину твору і збільшуватися в розмірах, і пересікатися. Автор і суб'єкт. Яскравий приклад – Маруся Чурай, Ліни Костенка. Розумієте, це не автобіографічний роман. Це не мемуари. Це про, знову ж таки, причому тонко додержано в цих засобів історизму. Це в 17 столітті була така піснярка в Полтаві, жила Маруся Чурай і все таке інше. Але коли читаєш цю піснярку, раптом бачиш долю жінки-поетеси 20 століття. Причому один до одного. Ну, там про неї, от одна із легенд ходила, що вона, ну ви знаєте, що її не дуже хотіли публікувати, і це все-таки радянські часи було типово. От, вона добивалася на прийом до міністра культури, по-моєму, 4 чи 5 місяців щось таке. До чим записалася, і чекала, чекала. І потім, коли вона прийшла, вона ще прочекала годин 5 там, в приймальні. Там. От, і секретарша вийшла і сказала, так, вам одна хвилина на прийом. От вона скільки почитала. Вона зайшла в цей кабінет, підійшла до міністра культури, дала ляпаса і пішла. За одну хвилину я тільки це мука зробила. Ну, це легенда, скоріше всього. Але про постать шістдесятників, от якраз оце щось говорить. Значить, автор і суб'єкт починають схрещуватися. Це ми зараз виходимо на постмодернізм, в якому ми живемо зараз. Що це означає? Зараз це означає, що об'єкт, автор і суб'єкт – явище тотожні. Ну, в даному разі я вам намалював формулу кінця світа. От, ну сьогодні він не відбувся, значить вже цього бути не може. На ще час. Вже не відбудеться. От, що це означає? Ми ще турезі. Таке поняття, як життя як театр, ну це забиття, да? А є сучасний термін цьому. Перформанс. Перформанс. Людина, яка моделює себе як героя-персонажа, і раз, ну, що таке перформанс, я давайте нагадаю. Це людина, яка робить сценарій якогось дійства і сама бере в ньому участь як герой із якимось наслідком. Да? Так от, людина, яка сама себе планує, яка бере участь у тому, що вона спланувала,
досягає зараз по сучасному стилі максимальних результатів. Ну, практично, я зробив такий експеримент. Коли я викладав в педагогічному, я спеціально писав навіть на лекції і особливо на семінарське заняття спеціальні сценарії, де я там був героєм. Я вам скажу, результат просто був всі очікування. І досі мені пишуть ті студенти, які там, що добре. Тобто, перепрошую. Людина, яка, скажімо, потрапляє із цього сюди, вона не виживає. Із цього сюди теж не виживає. Із цього сюди теж не виживає. Адекватність. Тобто, якщо ми відповідаємо тим рухам або тій енергетиці, яку я називаю стиль, космічній можливо, да? Тоді все буде нормально. Ось. Ну, як наприклад, значить, я свого часу організував. Значить так, це в 90-х роках було, в 95-му році я організував свій клуб. Ну, це чисто була педагогічна, ось по цьому принципу затія. У мене була 12-бальна шкала оцінок ще тоді, це ще я не знаю ніякої там. Ну, хоча так, якщо ти нормально вчишся, да, там, то ну, 5 балів отримаєш. Але якщо застосуєш мислення, то це вже 6. Якщо мислення з підкріпленням там ще чогось, то це вже 7 і так далі. Якщо ти отримуєш, дасть відповідь на оцінку 8, автоматом на першому занятті, наприклад, якщо вона відповіла толково як особистість на оцінку 8, то вона отримує автоматично залік. Якщо на 12 – екзамен. Тобто в мене було 2 семестри, дозволяв, не ходи абсолютно ні на які заняття, ти вже вільна. Я вже тебе вважаю як уже фахівця. Ну, ви самі прекрасно розумієте, що всі вони, як правило, після того ще дужче ходили, от, і все таке. Це зрозуміло. От я серед тих, які отримували ці від 10 до 12 балів, там десь їх чоловік 10 було, я розвивав клуб спеціально. Там ситуація така, я думаю, ви прекрасно розумієте. Для будь-якого вуза ворог номер один – це так звана рання буржуазія, особливо сільська. Там бригадьори, вони схопили кого за вуха і грабанули його так хорошо. І ясно, що ну, всю нерухомість, там олійниця, чи що, вони комори там, і так вони це все позабирали. От. Але в культурному відношенні ясно, що вони відповідно були низькі, але оце те, що вони раптом отримали мільйони, вони знають, що з ними робити. От, і своїм дітям кажуть, та оце все бидло, що біля вас, а ви ось такі в мене видатні, бо я можу зробити що завгодно, ну і так далі. Я знаю, що ви прекрасно знаєте ці всі явища, які були. Так от, я з ними так от зіждовувався безпосередньо з цими дітьми, от, які приходили. І, на жаль, починаючи з 90-х років, їх було досить багато. От, процентів відношення їх було дуже багато. І якщо навіть 10 чоловік, які прийшли вчитися, от, і які виховані, то поряд з 300-ма, які не знають, чому туди потрапили. Ну, папік там грошки кинув там і так далі. То ви самі розумієте, що до 5-го курсу із цих рівних людей нічого не залишиться. Що я робив? От я організував цей клуб і спеціально з ними працював окремо. Для того, щоб вони розвивали оці всі задатки, таланти свої, знання і так далі. Ну, ось, зокрема, один із моїх студентів випустив збірку віршів. Ось. Ну, якщо хочете, подивіться. Ось, це топос, це така система була, ну, там я спеціально придумав, така трошки престижна, там і все таке інше. От. На що я хочу наголосити? Оця ось адекватність, це є, скажімо, центром нашого з вами, тобто центром навіть п'ятого Харкова. Але особливість ось що. Правда в тому, що ми живемо в четвертому Харкові не тільки, скажімо так, недалеко від часу, ми психологічно ще там живемо. Бажання Сталіна, ось воно. Бажання сильної руки, ось воно. Це середина 20 століття, це реалізм. Перепрошую, це зрілий модернізм. От. І от для того, щоб
скажімо так, привести до тями людей, то ніяких таких різких рухів, в принципі, ну, зробити по суті буде неможливо. Це що означає? Це означає одне. Нам потрібна провідна верства. Просто провідна верства. Яка була б адекватна. Хай їх буде 10 чоловік, хай буде 20, хай їх буде 4. Але вони повинні бути потужними. Вони повинні це все розуміти. Знову ж таки, в українській культурі був такий прецедент. Україна пропустила свого часу Ренесанс. Ось. Не було епохи Відродження в Україні, в принципі, там говорять, другий південно-слов'янський вплив, то чи погано. Не було, Ренесансу не було. Ну там і історичні перипетії, не будемо про це розповідати. Що робить Україна, тіло України? В бароко всотує в себе Ренесанс, тобто два стиля в одному. Виживає, спішить, з'єднує всі. У нас, починаючи від помилки Богдана Хмельницького, починаючи від бароко, жоден стиль не був прожитий нормально. Отже, ми несемо гріхи ще за Богдана Хмельницького. І нікуди ми від цього не дінемося. Тобто, якщо епоха романтизму вже давно почала в бозі всієї в Європі, для нас вона ще актуальна. Ще віршики про птаха, який там над хмарами літає, ще й досі актуальний, і він переживається. І за чого? Тому що в соціальному плані епоха романтизму – це національне закінчене національне визволення Києва. У нас вона не закінчилася. Почалася Богданом Хмельницьким. І найяскравішим прикладом прояву цієї саме боротьби – це була Харківська школа романтиків. І ще одне хочу сказати. Є письменники, які поза стилями. Нам поталанно. Не кожна нація має такі письменники. Це Шевченко. Сковорода. Я маю на увазі Кобзар. Це я навіть не відношу до літератури. Це навіть не літератури. Це сакраментальний текст. Ми ж не будемо аналізувати, наприклад, жанру, стилю псалми. Щоб ні. Я цілу книгу написав. Ні, можна, звичайно. Ну, ні. При бажанні для любителя це можна. Але функціонально те, що воно відіграє. Люди псалми читають не для того, щоб там якось там, ну це для людських фахівців, да? А в масі своїй вони моляться, вони шукають Бога там, да, в псалмах. Так от, у Шевченка Кобзарі і досі шукають Україну. І це сакраментальний текст. Є ще одна цікава постать в українській літературі 19 століття, це Пантелеймон Куліш. На початку 18 століття Франція вже просвітительство зріла, вже забула давно, вже вони і романтизм забувають, вже Бальзак з'явився і вже там і все таке інше. А у нас з'являється перший просвітницький текст, це взагалі письменник Квітка Стом'янка. Це перша половина 19 століття, 30-ті роки, це вже запізно. Хоча у Котляревського, от теж у Енеїді, там є такі рядки. Любов кочизні, де герої там дегустують, там груть сильніше від гармат. Щось типа такого. Це просвітницький такий класицистичний такий рядочок. Хоча 18 століття воно взагалі пропало повністю. Сковорода останній із барокових авторів, хоча у нього в центрі стоїть вчення про друге серце, внутрішнє серце, де є Бог. Що таке? Він не каже, це якесь там мистичне серце, каже, моє серце, і там є Бог. Ось. Бог у мене. Тобто Сковорода був буквально на міліметр від концепту просвітництва. Але знову не склалося. Ну, знову ж таки, той же самий Сковорода, старчик із ходить по містям, ну, його слухає, його запрошують так екзотику. От, ну, як там сусідів згукують, щоб подивитися на нього. Ну я скажу, як зоопарк, да? Ну щось типу такого, як говоряща голова. Да? От десь типу так. От. І от Пантелеймон Куліш, який уже адекватний час, там уже почався реалізм, він бере на себе тягар українського просвітительства і почне продукувати ці всі тексти. Причому в його текстах там такі цікаві речі. Там у нього, ну, якщо ви візьмете його роман «Чорна рада», там у нього є зріле просвітительство. Елементи сентиметалізму, це така стильова течія між пізнім просвітительством і зрілим просвітництвом. Ну, такий шматочок. Романтизм, там Кирило Турчисто романтичний герой.
І елементи реалізму, там він Брюховецько, коли він починає описувати, там вже з'являється об'єкт соціальний. Тобто там він говорить про ті умови, в яких він живе там і ступніше. От. І от Пантелеймон Куліш бере на себе цей тягар і проводить з честю аж до кінця. Аж до кінця. Значить так, нам потрібен Пантелеймон Куліш, який би зміг би поєднати ці розірвані позвонки. От. Тобто це гіпертрофована, якась, я не знаю, супергеніальна, ну просто Україна потребує, щоб вона, розуміючи і живучи ось у цьому концепті, змогла реально оце все підтягнути і дати нам ті тексти, що ми побачили. Так справді, так. От тут є романтизм і все, і ось воно, ось. Я думаю, на сам кінець остання фраза, п'ятий Харків – основне його завдання. Це саме створити такий конгломерат людей, які були б здатні взяти оцю функцію, з'єднати ці всі позвонки, дати майбутнє не для Харкова, для України.